Опозиційна платформа «За життя» наполягає на прямих переговорах із ватажками на окупованих територіях. Цей діалог уже розпочинається. Про це в Одеській області заявив співголова партії Юрій Бойко. І назвав іще одне завдання, яке ставить перед собою політсила – відкрити російський ринок для українських товарів. Ми будемо це робити, тому що світ не придумав другого сценарію, як зупинити війну мирним путем, політичним, без прямих переговорів. И мы не будем обращать внимание на наши рейтинги политические. Мы будем делать то, что хотят люди. Мы провели переговоры, и мы уже сделали первый шаг. Российская Федерация открыла транзит наших товаров в разные страны, поскольку до этого он был закрыт. Мы пойдем дальше, мы откроем рынок России для наших товаров, потому что это нужно Украине.